І на... я дійсно можу сказати, що в мене було тисячу алих роз і не тільки. Круто. Да. Давайте покажемо свою чоловіку. І за 10 років подружнього життя, і не тільки тисячу, а вже, мабуть, мільйон алих роз. Мільйон. Тому балуйте своїх жінок, насолоджуйтесь їхньою вродою, щоб вони квітли з кожним днем все більше і більше, розквітали. Не лише взимку, не лише весною, а кожного дня. Даруйте, балуйте і просто кохайте. І як каже наша Анечка, тоді вам буде всім щастя. Давайте зараз поаплодуємо, нам всім поаплодуємо. Давайте. Класні ідеї. Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Обираючи роботу, ми не часто замислюємося над тим, як вона може позначитись на нашому здоров'ї. Звичайно, каскадерами стають найсміливіші, проте існують набагато спокійніші професії, які здатні серйозно нашкодити здоров'ю. До групи ризику відносяться люди, робочий день яких триває на ногах, або ж навпаки – офісний персонал, котрий проводить трудові будні виключно за комп'ютером. Виявляється, подібні професії уразливі до варикозу. Тож, як дати відсіч такому захворюванню? Профілактика. І ще раз профілактика, говорять фахівці. Її мета – зменшити навантаження на венозну систему. Про це докладно говоримо далі. Перше, що треба зробити, це зменшити систематичні навантаження на вени. Якщо на робочому місці вам доводиться багато сидіти або стояти, намагайтеся перед роботою і після неї побільше ходити. Наприклад, пройти пішки одну зупинку або дві. Протягом трудового дня намагайтеся щогодини по декілька хвилин ходити. Чи хоча б імітуйте кроки, згинаючи та розгинаючи коліна і ступні. Це неодмінно допоможе, не лінуйтеся. Для початку з'ясуємо його причину. В ножних венах є однобічні клапани, які дозволяють крові рухатися лише в одному напрямку – вгору, до серця. Якщо ікроножні м'язи слабшують, то кров не підіймається, а накопичується у венах, і вони розширюються. Це може відбуватися після довгого стояння на ногах, або якщо судини починають працювати менш ефективно, наприклад, через вагітність, ожиріння або погане харчування. Основна порада – періодично давати ногам відпочинок, бажано підіймаючи стопи вище рівня стегон, і робити вправи для зміцнення ікроножних м'язів. Допомагає масаж ділянок, розташованих вище варикозного розширення вен, у напрямку вгору до серця, бо він зменшує застій крові в венах. Найбільш підходящими та ефективними ефірними оліями для такого масажу є кипарисова, ромашкова та можжевелова. Траволікування при варикозі радить нам прикладати компреси з настоянки календули 2-3 рази на день. Пити травники нам радять настій липового цвіту щодня по одній чашці для поліпшення периферичного кровообігу. Зміцнить ваші судини кінський каштан. Його можна приймати як в таблетках, так і у вигляді настоянки по 20 крапель двічі на день або втирати гель з його екстрактом. Щоденні добавки вітаміну Е та лецитину підвищать еластичність кровоносних судин і тим самим зменшать розширення і біль у венах. Щодо харчування, то просто їжте побільше свіжих фруктів та овочів, а жирів навпаки поменше. Найпростішим способом позбавити свої ніжки від небажаних візерунків є чергування гарячих та холодних ванн для ніг. Або ще простіше, коли закінчуєте приймати душ, обливайте ноги прохолодною водою. Намагайтеся побільше гуляти пішки, займатися йогою та плаванням, зменшити споживання алкоголю. А якщо у вас велика зайва вага, то завзято намагайтеся її знизити.
продовжуємо тему. Заради власного здоров'я відмовтеся від затісного одягу та взуття. Сидячи на робочому місці, не кладіть ногу на ногу, це дуже шкідливо. Вдома двічі на день обливайте ноги та ступні холодною водою. Відмовтеся від гарячих ванн і саун. Місце на ліжку, де під час сну лежать кінцівки, підніміть на 5-6 см, підклавши рушник або ковдру. Регулярні фізичні навантаження дуже корисні для вен. Та все ж таки, будьте обережні. Знайте, нашкодити можуть тренування, де потрібно сильно напружувати прес, м'язи ніг, різко змінювати рухи. А це футбол, важка атлетика, заняття на тренажерах, гірські лижі, великий теніс, боротьба. Найкорисніше для венозної системи – плавання. Та будь-які заняття у воді, приміром, акваеробіка. У відпустці на морі або річці вранці-вечері радимо ходити по прохолодному піску та гальці – по траві або узбережжі. День якомога менше часу проводьте на сонці. Антицелюлітних технік масажу для сідниці ніг існує безліч. У домашніх умовах найбільш ефективним і доступним є сухий зі щіткою. Він дозволяє стимулювати відтік лімфи, сприяє нормалізації мікроциркуляції крові. Треба узяти суху щітку з натуральною щетиною і рухатися по напряму струму лімфи від низу до верху, від периферії до центру. Темп має бути повільним і тягучим, але не швидким і різким. Натискати на шкіру треба, поки не виникає легке поколювання, а шкіра не стане рожевою. Відчуття мають бути приємними, але не хворобливими. В одному напрямі допустимо рухатися найбільше 3 разів. Спочатку шкіру погладжують прямим рухом, а потім круговими рухами, що розігрівають. Коли сеанс завершений, приймають душ. Ідеальним варіантом стане контрастний. Можна обмежитися лише проблемними зонами, обливаючи ноги, стегна і сідниці холодною водою. Шкіру промокають рушником. Наносять лосьйон з додаванням ефірних олій з антицелюлітним ефектом. Кількість процедур регулюйте індивідуально. Місяць масаж рекомендується робити через день, коли шкіра стане гладкою, 2-3 рази на тиждень, щоб підтримувати форму. Корисні для профілактики варикозу – свіжі овочеві салати з капусти, моркви, солодкого перцю. Вони зміцнюють судини. А ось від жирної їжі, мучного, маринадів та копченостей краще відмовитися. І не радимо пити забагато кави. 2 чашки на день – не більше. Ось такі поради щодо профілактики варикозу. Прислухайтеся до них, адже проблема косметична може перейти у медичну. Не допускайте цього. Ну що ж, на сьогодні все. Будьте здорові! І до наступної зустрічі в ефірі нашого телеканалу. Привіт! Діти – це наше щастя, а щастя багато не буває. Але, на жаль, буває замало житлової площі. Тому власникам невеликих квартир часто доводиться обмірковувати дизайн дитячої кімнати у вітальні. В ефірі програма «Дуель в оселі» і сьогодні ми розглянемо декілька цікавих ідей по облаштуванню дитячої кімнати в маленькій квартирі. Рішення облаштувати ігрову зону для малечі у вітальні, як правило, викликане тим, що в кімнаті, яка відведена під спальню дитини, просто ніде розвернутися. Однак, позитивний момент в цій ситуації є те, що мами самі багато часу проводять у вітальні. Тож, спостерігати за дитиною і займатися своїми справами – це досить зручно. Взагалі-то діти і вітальня абсолютно не поєднуються. Адже це місце, де приймають гостей, а не кімната, що вічно завалена іграшками. Однак, якщо вам все ж таки потрібно в інтер'єр вітальні вписати не тільки ігрову зону, але й спальне місце для дитини, продумайте все дуже ретельно. Необхідно потурбуватись про стіл, шафу та стелаж для дитячих речей. І, звичайно, не забути про саму вітальню, де традиційно є диван, крісла та телевізор.
Дитяча зона у вітальні означає наявність іграшок, книг, письмового приладдя, стелажів. Постарайтеся вибрати такий стелаж для зберігання іграшок, щоб їх було легко розсортувати. Тоді дитині не доведеться щоразу все висипати в пошуках потрібної машинки чи ляльки. Достатньо буде лише взяти потрібну скриньку. Інтер'єри меблів в дитячій кімнаті не тільки виховують смак малюка з раннього дитинства, але й запам'ятовуються назавжди, як атмосфера самого прекрасного часу в житті. Чи хочете ви, щоб дитячі роки вашої дитини асоціювалися у неї з чимось світлим, яскравим, комфортним і навіть казковим? Тоді потрібно відповідно облаштовувати її кімнату. Свій куточок для дитини – це якийсь окремий світ, це і ігрова кімната, і кабінет, і спальня. Тому вона повинна бути багатофункціональною, а на невеликому просторі вміщатися все, що потрібно дитині. Можна замовити або купити дитячу ігрову кімнату, в якій будуть комфортні умови для навчання і відпочинку. Мінімально в кімнаті повинні бути ліжко, стіл, шафа для одягу, тумбочки для іграшок і книжкові полиці. Звичайно ж, як і все для дітей, дитячі меблі повинні бути якісними, виконані з натуральних матеріалів, мати тільки закруглені кути. Важлива якість, зносостійкість, адже відомо, як люблять діти все перевіряти на міцність. Виробники піклуються про те, щоб меблі були дитині по зросту, зручні, ручки і невисокі полиці. Саме тому краще використовувати спеціальні дитячі меблі. До того ж, меблі невеликого розміру дозволять малюкам відчувати себе затишно. А я нагадую, що ви дивитесь програму «Дуелі в оселі». І сьогодні ми говоримо про облаштування дитячої кімнати в маленькій квартирі. Якщо у вас квартира-студія, то дитяча у вітальні може займати зовсім незначне місце. Але все ж таки варто організувати окремий простір для ігор. Можна розташувати комод з іграшками і прикрасити цей куточок відповідними аксесуарами. Якщо ж місця у вітальні для ігрової зони дитини катастрофічно не вистачає, скористайтесь лоджією. Заздалегідь утепливши її, ви отримаєте нішу, де ваша дитина зможе бавитись іграшками на підлозі. І вони не принесуть вам незручностей. Також можна гарно обіграти цю зону балками і стелажем, де малеча буде складати свої речі. Один із оригінальних способів розважити вашого малюка – це перетворити одну зі стін у грифельну дошку. На ній діти зможуть малювати досхочу. До того ж, така дитяча у вітальні завжди буде різною, в залежності від витівок вашого чада. Якщо у вашому розпорядженні вузький прямокутний зал з одним вікном, вам потрібно постаратися зберегти природнє освітлення. Дитячу кімнату в вітальні можна організувати за допомогою невисоких або напівпрозорих перегородок. Наприклад, спальне та ігрове місце малечі відокремити за допомогою імітації маленького сільського парканчика. Такий спосіб дозволить візуально розділити зони. У випадках, коли місця в кімнаті зовсім мало, доведеться використовувати нестандартні конструкції. А саме, дитяче спальне місце у вітальні розмістити на другому поверсі за допомогою ліжка. Внизу ж облаштувати зону для ігор та навчання. Не захоплюйтеся меблями на виріст, тим більше, що зараз не проблема купити меблі, що зростають разом з дитиною. Ліжка і шафи-трансформери, і звичайно ж дитячі меблі мають бути барвисті, яскраві, як саме дитинство. Відмінний варіант – це ліжко-горище або двох'ярусне ліжко. Якщо малюк займає одну маленьку кімнату або, наприклад, частину вітальні, то таке ліжко заощадить багато місця. Нагорі дитина може спати, а внизу розташовується шафа, книжкові полиці, стіл. Якщо дітей двоє, то двох'ярусне ліжко стане знахідкою для економії простору. Дуже зручні ліжка збудованими шафами. Звичайно ж, треба стежити, щоб всі кріплення були надійні, а сходи стійкими. Цікаво купити дитячу ігрову кімнату для дитини в якомусь одному стилі, наприклад, піратському або сільському. Але тут головне не перестаратися, адже інтер'єр може набриднути або тотально вийти з моди. Не слід також зайво захоплюватися декоруванням, так як для зростаючої дитини головне наявність вільного місця, а не красиві дрібнички. Функціональність повинна бути головною. Допомогти дитині відчувати комфортно – головне завдання батьків. Будь-який предмет може стати для дитини казковим. Допоможіть їй в цьому. Станьте чарівником для своєї дитини.